Орендувати житло у Покровську наразі справа не дешева. Отож, не дивно, що люди намагаються шукати пропозиції, де розумний баланс між ціною і якістю. Найчастіше орендують невеликі квартири. Вартість оренди напряму залежить від свіжості ремонту та наявності меблів і техніки. Найбільш популярними є зйом демократичного бюджетного жилья, стоимость которого не превышает 3000 гривень, это без учета коммунальных платежей. Серед тих, хто найчастіше орендує житло, молодь, зокрема, нещодавно утворені сім'ї. Аби зекономити на оренді, нерідко погоджуються на варіанти з підселенням або ж з проживанням з господарями. Та все ж в першу чергу цікавляться самостійною орендою. І той, хто наполегливо шукає, може врешті-решт натрапити на доволі непоганий варіант, як ось цей. На даний момент є однокомнатна квартира на мікрорайоні Южний з приємлімою ціною, но з хорошим, в принципі, ремонтом, но без мебелі, без техніки. Та ціни все одно кусаються. Отож, частіше за все, студенти віддають перевагу традиційному гуртожитку. Хоча і його вартість поступово повзе угору. Суми для іменно поступаючих студентів – 300 з чим-то гривень, я точно не пам'ятаю. А для тих, хто просто хоче заселитися в общежитті – 800 з чим-то. Ну, скажімо так, дешевле, ніж сімейна квартира, але все ж не так уж і дешево. У нас либо в общежиттях, да, либо там один друг знімав кімнату. Ну, приблизно було в цінах общежиття. На сайті Центру нерухомості бюджетних варіантів оренди небагато. Зате є елітне житло. Це квартири з ремонтом, меблями та технікою. І за них просять більше 6 тисяч гривень на місяць без врахування комунальних платежів. Такі ми знайшли на проспекті Шахтобудівельників і у мікрорайоні Південному. Хоча один схожий варіант з індивідуальним опаленням на проспекті пропонують і за 4 тисячі гривень. Виросли ціни і на ринку купівлі-продажу. Наиболее сейчас продаваемые – это однокомнатные и двухкомнатные квартиры. По цене они выросли на 15-20%, тоже по сравнению с весенним периодом. Это связано с увеличением покупательской способности. Район Динас однокомнатную можно приобрести без ремонта от 100 тысяч гривен. Микрорайоны от 200 тысяч гривен. С хорошим ремонтом до 400 гривен можно приобрести жилье. Двокімнатна квартира без ремонту коштує близько 260 тисяч гривень. З відмінним ремонтом в середньому близько 700 тисяч. Трьох- та чотирьохкімнатні ще дорожче. Щоправда, пропозицій по ним менше. Будинок в центрі в жилому стані можна придбати від 400 тисяч гривень. Аби зекономити, рієлтори радять купувати житло без ремонту. А щоб уникнути розчарувань, звертати увагу на якість уже виконаного, чистоту та дослухатись до своїх внутрішніх відчуттів.